Вечір добрий, понеділок, 23 листопада на календарі. В ефірі інформаційна служба телеканалу «Миколаїв». Час говорити про події першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Вітаю вас. Акценти доби, що минає, стисло. Із сподіваннями на спільну плідну роботу губернатор Вадим Меріков зустрівся із новообраними головами міських рад обласного та районного підпорядкування. Краса перемагає. В обласному палаці культури фінал довготривалого соціального проєкту для жінок з особливими потребами. 12 нагород у скрабничці миколаївських перукарів. У них друге командне місце у 18-му всеукраїнському чемпіонаті з перукарського мистецтва «Чарівна зачіска 2015». Ну, а тепер про це та інше більше. В ніч на 22 листопада в районі села Чаплинка Херсонської області пролунали вибухи, внаслідок чого було виведено із ладу дві з чотирьох магістральних ліній електропередач, якими здійснювалось енергозабезпечення території анексованого Криму. Згодом було пошкоджено іще й інші лінії. В день 23 листопада учасники блокади Криму продовжували блокувати доступ енергетиків і ремонтних бригад до пошкоджених ліній електропередач. І того ж дня в селі Чонгар Генічеського району відбулася зустріч між керівництвом Дніпровської енергосистеми, Херсонських магістральних електромереж «Укренерго» і представників штабу акції блокади Криму. Про це повідомила прес-служба Херсонської обласної державної адміністрації. Національний лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв заявив про необхідність забезпечення допуску ремонтних бригад до пошкоджених ліній в Херсонській області. Водночас він наголосив на необхідності розірвання договорів про поставки електроенергії на окупований Росією півострів. І впродовж теми. Особливого режиму в енергосистемі України не введено. Тому говорити про необхідність відключення від електропостачання споживачів Миколаївської області на сьогодні нема жодних підстав. В цьому нашу знімальну групу запевнив генеральний директор публічного акціонерного товариства «Миколаївобленерго» Олег Сивак. Прошу, пряма мова. Да, то, что случилось в Херсоне, оно нанесло удар в целом в энергосистеме Украины, поскольку данная энергосистема является целостным организмом, вот, и любое такое вмешательство в этот организм приводит к определенным последствиям его деятельности. Значит, у нас в основном пострадало от данного Каховский энергетический узел, на который в основном завязан у нас 50% потребителей Херсонской области, вот. Но влияние на потребителей Николаевской области он имеет постольку поскольку, его, скажем, полный его вывод из строя значительно ограничит надежность электроснабжения потребителя Николаевской области. Но я думаю, что до этого слаженной работы энергетика Украины мы этого не допустим. Вот. Если действительно придется вводить какие-то ограничения по электропотреблению потребителей, по моему мнению, это не будет производиться 7 минут, то есть сейчас, на сегодня. По крайней мере, наши потребители будут иметь какое-то время подготовиться к этому. Внимательно следите за той информацией, которая будет у нас появляться на сайте. Ну, надеемся, что эти все неприятности мы пройдем, и усилиями энергетиков будут восстановлены и линии единой энергетической системы Украины, и работоспособность Каховского энергетического узла. Ситуація на кордоні Криму та Херсонської області викликає занепокоєння в мешканців Миколаївщини. Як повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин, під загрозою постачання 40% населених пунктів Миколаївської та Херсонської областей через пошкодження лінії електропередач та ненадійність лінії на відрізку Каховська-Джанкой. За попередніми висновками спеціалістів, енергопостачання було перерозподілене по інших напрямках. Проте, як це вплине на електропостачання, а головне роботу атомних електростанцій, невідомо. В телефонному режимі ми отримали коментар керівника групи роботи із засобами масової інформації та громадськістю Южноукраїнської атомної електростанції Влади Тішкової. Ограничення мощності не повлияло на безпечну роботу Южноукраїнської АЕС. 22 ноября по команде диспетчерской службы Южной энергосистемы Украины суммарная мощность ЮАЭС была снижена на 150 мегаватт. По информации старшего начальника смены станции Андрея Поляцкого, разгрузка выполнена на третьем энергоблоке АЭС. Команда диспетчера поступила 21 ноября в 23 часа 20 минут. Снижение мощности производилось с 0 часов 30 минут до 2 часов 20 минут.
В результате нагрузка третьего энергоблока с 900 мегаватт уменьшена до 750 мегаватт. При переходных процессах нарушения условий пределов безопасной эксплуатации не было. На данный момент станция работает в нормальном, стабильном режиме. Ни с оборудованием по выдаче мощности, ни с высоковольтными линиями никаких проблем нет. В связи со снижением энергопотребления, кроме Южноукраинской АЭС, разгружена Запорожская атомная станция на 350 мегаватт, и общее снижение нагрузки по НАЭК «Энергоатом» составляет 500 мегаватт. Специалисты Южноукраинской АЭС подтверждают готовность выполнить распоряжение диспетчерской службы без ущерба для безопасности. Майже 25 мільйонів тонн вантажу обробили миколаївські порти за 10 місяців нинішнього року. Як свідчить статистика, в порівнянні з 2014-м цей показник покращився на 6%. Практично весь вантажопотік водного транспорту, а це 97%, традиційно проходив через морські причали. Серед оброблених вантажів переважали експортні, частка яких у загальному обсязі становила понад 72%, частки імпортних і транзитних набагато менші. Питома вага вантажів внутрішнього сполучення залишалася невеликою, трохи перевищила 1%. Загалом до морських і річкових причалів Миколаївщини для завантаження або розвантаження з початку року прибуло більш ніж 1600 суден, 91% з яких – закордонні та інфракт. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сподіваюсь на спільну плідну роботу. Губернатор Вадим Мєріков зустрівся сьогодні із новообраними головами міських рад обласного та районного значення Миколаївської області. Позачергове засідання відбулось у форматі круглого столу. Координація дій між облдержадміністрацією та виконавчими комітетами міських рад області щодо забезпечення реалізації державної політики, використання коштів Державного фонду регіонального розвитку на соціально-економічний розвиток області на 2016 рік. Були розглянені актуальні питання децентралізації влади в Україні загалом та у Миколаївській області, зокрема. Період дуже складний і нам необхідно совместно працювати для того, щоб усилить и местное самоуправление и сделать те программы и воплотить реформы, о которых заявив сьогодні президент України. Кожен з міських голів вже має певні ідеї щодо наповнення міських бюджетів. Вислухали пропозиції і від своїх колег. Деякі з міських голів поділилися з нами своїми планами. Дороги, тротуари, город курортний. Їздити негде, в смислі тротуарів нет, і ходити людям негде. Поэтому лет 50 назад их последний раз сложили, вы же понимаете, да. Парки окультурить надо, привести город в порядок, сделать его курортным, реально, чтобы люди могли заезжать и не пугаться. Мы принимаем участие, уже є переможцями международного гранту на 800 тысяч евро. Это щодо модернизации центральной районной лекарни нашей. Це повністю два великих корпуси, утеплення, заміна системи освітлення, системи опалення, дахи. Вікна, двері – це величезний проєкт, він розрахований на 3 роки. За словами Вадима Мєрікова, цього року в місті Вознесенську в рамках Державного фонду розвитку реалізовано 4 проєкти на загальну суму 4 мільйони гривень, що не можна сказати про місто Новий Буг, де не було подано жодного проєкту. Він закликав керівників міст працювати над соціально значущими проєктами. Остання частина наради відбулась вже за зачиненими дверима. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У попередніх випусках телевізійних новин Миколаївщини ми розповідали вам про проведення загальнообласної соціально-культурної акції «Є хліб, є життя» у Жовтневому районі. Зокрема, про стан навчальних закладів. Тож, ми продовжимо огляд району. 3 роки тому в селі Михайло Ларіна відкрили нову амбулаторію, яку розмістили у відреставрованому приміщенні сільської ради. Тут надають медичну допомогу за всіма необхідними напрямками, а кількість мешканців села значна – майже 2000 осіб, серед яких 24 немовляти. Чаще всего, конечно, пациенты очень с хроническими болезнями, которыми приходится бороться. Стараемся мы профилактикой заниматься, потому что в само понятие амбулатория входит это профилактика болезней, а не лечение.
Роман Мілевич працює сімейним лікарем в цій амбулаторії з моменту її відкриття. Розповідає, що за 3 роки довелося побачити багато, проте критичних ситуацій ще не було. Обладнання у медзакладі не поступається міським лікарням. Єдине, чого зараз не вистачає – аналізатора крові. Цей апарат вкрай необхідний, адже в амбулаторії працюють із хворими на туберкульоз, які пройшли курс у тубдиспансері. Ми переговорили з Вікторією Вікторовною, головою районної держадміністрації. В них буде така змога до кінця року укомплектувати таким апаратом цю амбулаторію. Я в захваті, тому що все для роботи цієї амбулаторії є. Проте такі амбулаторії сьогодні є не всюди. У більшості сел Жовтневого району це неприпустима розкіш. Голова Жовтневої районної державної адміністрації Вікторія Москаленка розповіла, що завдяки впровадженню децентралізації вже з наступного року буде прийнята програма створення медзакладів у кожному населеному пункті із кількістю жителів більш ніж 1000 осіб. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в обласному палаці культури відбувся великий показ мод жінок з особливими потребами в рамках проєкту «Краса перемагає». Над його реалізацією протягом 2 років працювала велика команда фахівців, і до її складу ввійшов і телеканал «Миколаїв». Миколаївська обласна громадська організація «Ліга інвалідів перемогти себе», яку очолює Ганна Миранюк, у грудні 2013 року започаткувала довготривалий соціальний проєкт для жінок з особливими потребами під назвою «Краса перемагає». Головне бажання і учасниць, і організаторів – привернути увагу суспільства до проблем представниць прекрасної половини людства саме цієї категорії, а ще розкрити їхню жіночу красу і таланти. Таким чином з'явилась ідея видати календар. 12 чарівних дівчат символізують пори року та 12 календарних місяців. Проєкт у тому, що через красоту ми показуємо проблеми жінки з інвалідністю і рішення їх. Проєкт «Краса перемагає», де у нас випуск календаря, де дівчатки з інвалідністю. Перший етап проєкту – відвідування салону краси та фотозйомку в професійній студії. Індивідуальний образ кожної красуні ретельно підбирали та втілювали майстри естетик-холу «Для тебя». Також серед партнерів – салон одягу, інтернет-бабс, фотостудія «Репортер», друковані та електронні засоби масової інформації Миколаївщини. І не випадково. На другому етапі журналісти розкривали суспільству проблеми, з якими стикаються ці жінки у житті. Йдеться про відвідування медичних установ, магазинів одягу, салонів краси та інших закладів. И этот проект долгоиграющий. Сейчас у нас улучшилась доступность первой женской консультации, и мы собираем аукционом на продать календарик на специальное женское гинекологическое кресло. То есть у нас делают салон для тебя, постоянно с нами сотрудничают, делают там панус. Это проект огромный. Фінальний акорд довготривалого соціального проєкту «Краса перемагає» – власне презентація календаря, показ, вихід жінок та велика концертна програма. Олена Міщенко, Тетяна Гуменна, Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 12 нагород вибороли миколаївські перукарі у 18-му всеукраїнському чемпіонаті з перукарського мистецтва «Чарівна зачіска 2015». Цього року конкурс відбувся в Одесі, і Миколаївська область посіла 2-е командне місце. Захід популяризує перукарську справу як мистецтво, щоб привернути увагу до нових стилів та тенденцій в індустрії краси. Його учасниками стали понад 150 моделей. Наші дівчатки були краще, красиві. І от якась возвишеність. І, ви знаєте, інструменти роботи тим, які були в 80-ті роки, або зараз, або косметика. Ви знаєте, скільки всього зараз, що успіти за всім, нові технології, нові розробки. Це так важливо для людей, для того, щоб вони отримали якісне обслуговування. Можливістю удосконалити свою майстерність користалась і майстер-модельєр Світлана Сімшова. Її робота виборола гран-при чемпіонату в номінації «Модний образ. Жіноча зачіска. Сучасна наречена». Для кожного чоловіка, да, от фантазия вот невесты – это что-то чистое, да, вот что-то такое вот нежное, что-то вот такое вот интересное в розовых тонах. И вот планировали, и надо же сделать так, чтобы не так, как у всех, и что-нибудь, чтобы было что-то интересное. Вот нас оценили. Каждый год я езжу и с полной уверенностью знаю, что я займу самое первое место. Потому что Света, ну, нереальный мастер.
Світлана Сімшова – майстер-модельєр зі Снігурівки. Вчетверте бере участь у чемпіонаті з перукарського мистецтва і кожного разу приїжджає з нагородою. Цього року дві інші її роботи також відзначило журі. Золото в модній категорії «Модна зачіска на довгому волосі» та срібло в технічній категорії «Креативна зачіска на короткому волосі». Легко ніколи не виходить, завжди є нерви, є сльози. От іменно не вистачає цього адреналіну. Потому что очень много участников, очень много, получается, людей заинтересованных в этом, и смотришь, как это все вместе все делается, то это очень интересно. Гідно виступили учасники з Миколаївщини, які виконанням своїх робіт принесли насолоду, гарний настрій усім присутнім глядачам і вибороли призові місця. Кожен з п'яти майстрів, які представляли нашу область, в особистому заліку також стали призерами чемпіонату в різних номінаціях. Працювати в ногу дуже складно. Очень сложно. И можно сказать даже, другой раз аж страшно становится. Но я могу вот так, честно, глядя всем в глаза, сказать, лучшей команды не было. Одесситы взяли первое место за количество, а мы взяли за качество. Переможці та призери 18-го всеукраїнського чемпіонату перукарського мистецтва «Чарівна зачіска» 2015 відзначені медалями, дипломами та цінними подарунками. У планах – участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться у Франції. Тетяна Гуменна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ти знаєш про античну філософію? Таке питання поставив своїм читачам науковець та письменник, автор одноіменної книги П'єр Адон. І цей літературний доробок презентували в Миколаєві. П'єр Адо презентував цю збірку у Франції ще у 1995 році. Тоді вона викликала справжній фурор не лише серед науковців, але й серед пересічних читачів. Добірка допомогла звичайним людям провести аналогію між життям у Древньому Римі, Греції та у сучасному світі. Для обычного человека будет интересно просто познакомиться, что вопросы, которые когда-то задавались человеком о том, что есть достойная жизнь, в чем их смысл, будет интересно посмотреть, как отвечали на эти вопросы когда-то и как каждая школа античная через свой метод или практику или образ жизни пыталась найти ответы на эти вопросы. Кінофестивалі, презентації книг місцевих авторів, поетичні вечори та навіть обговорення літературного спадку класиків. У бібліотеці Кропивницького різноманітні масові заходи відбуваються постійно. Та подібну презентацію тут організували вперше, адже ця специфічна література до цього видавалася малим тиражем та лише у великих містах. Скажімо так, філософської, от не вистачало от цієї філософської нотки авторитетного автора, который бы заполнил, вот, скажем, эту нишу философской направленности книг. Представники культурного центру сподіваються, що незабаром книгу П'єра Адо «Що ти знаєш про античних філософів» почнуть використовувати і в якості наукового посібника у вищих навчальних закладах Миколаївщини, а можливо і в школах. Вона змушує не лише міркувати, але й розповідає про найвидатніших філософів античного світу. Сьогодні в Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кубера та Віті Хоменка відбулася творча зустріч дитячої письменниці Інеси Завялової та учнів Миколаївського муніципального колегіуму. На зустрічі з школярами миколаївська письменниця презентувала книги «У прозорому віконці мрій» та «Аромати зілля», які вже відомі юним читачам. Інеса Завялова познайомила з новою книгою «Крилатий вітер». Як висловилася сама письменниця, бажання писати з'явилося у неї ще з дитинства. Мій батько дуже любив читати казки. Він казав, що в казках вся мудрість, ну так кажуть багато людей, от, що там можна знайти все, що завгодно. Він навіть читав казки, одну і ту ж казку міг читати дуже багато разів. І ми шуткували, що ж ти там можеш знайти ще нового. На творчій зустрічі маленькі читачі поділилися враженнями та розповіли, які казкові персонажі припали їм до душі. Із повара Педро мені подобається його племінник Андре. А чого? Тому що його племінник був дуже добрий і він на кого не злився. В казках мені сподобалося те, що все добре, ну навіть все добре закінчується, і там є такі
цікаві казки, що хочеться читати їх і цікаво, чим закінчиться. Про щасливий кінець та перемогу добра у своїх творах також розповідає письменниця. Щоб всі персонажі приносили добро, мир, радість. І от у «Прозорому віконці мрій» у мене така задумка була, щоб навіть ті персонажі, які негативні, там відьмочки є, так, неслухляні якісь персонажі, що вони все-таки робили добро. Казки Інеси Зав'ялової особливі й тим, що спонукають читачів до творчості. Адже в кінці кожного твору є чиста сторінка, на якій кожен зможе написати продовження казки чи намалювати свій варіант від прочитаного. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Подарунок для усіх поціновувачів футболу міста та області. В неділю відбувся фінал Кубка Миколаєва із футболу серед аматорів на штучному полі Миколаївського міського стадіону. Чемпіонат на Кубок міста тривав з квітня по листопад поточного року. 22 листопада Федерація футболу Миколаєва підбила підсумки футбольного сезону 2015 року. У день фіналу змагань відбувся матч між командами «Вороновка» та «Скіфцентр», який закінчився з рахунком 2-0. Та, незважаючи на рахунок, матч відбувся у дружній атмосфері. Я завжди говорю і підчеркую, що сьогодні всі, хто виходить на футбольне поле, всі побідителі, несмотря на складне час. Ті, хто займаються футболом, ребята, це радує. Я як председателя федерації. За Кубок міста змагалися 36 команд з різним рівнем майстерності у 4 групах – ветерани футболу, друга, перша та вища ліги. Кращі команди у кожній групі були нагороджені пам'ятними трофеями, вимпелами та медалями. Цього року керівництво федерації запропонувало нововведення. На вимпелах було розміщено календарі результатів сезону та прізвища гравців, котрі отримали жовті та червоні картки. Кращі гравці сезону були нагороджені персональними кубками. Мы постоянно растем, постоянно больше создаем такие условия, чтобы больше людей занималось футболом. Поэтому я думаю, что количественно точно и массовость повысилась, а качество футбола, это, ну, мы надеемся, что да. Но это надо проверять с другими областями, когда или городами другими будем играть. Такие турниры мы тоже проводим, участвуем. Ну, в этом году не получилось из-за финансовых сложностей, но будем возрождать и эту традицию. Підтримати спортсменів прийшли й представники влади. Заступник міського голови Юрій Степанець, спортсмен з багаторічним досвідом, підтримує теплі дружні взаємини з Федерацією футболу. Городська влада не сильно жалувала наш любительський футбол. Будемо носити якісь поправки в нашу роботу, будемо обов'язково підтримувати дане направлення, тому що спорт, як я вже сказав, має ставитися в главу всього, тому що це здоров'я, прежде всего, це нормальний образ житті. Тому, звісно, новому меру передам пожелання. За словами представників федерації, за останній час у Миколаєві кількість команд збільшилась з 18 до майже 40. Вже подані заявки на організацію ще 10 команд. Вітаємо всіх учасників Кубку Миколаєва з футболу та бажаємо яскравих голів та багато перемог. Що би я хотів пожелати? Щоб вони вчилися у ветеранів, як вони відносяться до футболу, як вони люблять футбол і як вони уважають друг друга. Вот. І уважали їх за це, за преданість футболу. Катерина Лисюк, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими були події останніх вихідних днів та першого робочого дня тижня. Поточним поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра. Бережіть одне одного і тепла і затишку у ваших оселях. До побачення.